Наразі спорудження кисневої станції у лікувальному закладі розпочалось швидкими темпами, адже необхідна вона зараз як ніколи. Смілянська міська лікарня працює ковідний шпиталь, тож кисень потрібен майже кожному пацієнту. І хоча у відділеннях закладу на стаціонарному лікуванні перебуває більше 160 хворих, а розраховане він на 277 койок, та це наразі майже межа наповненості, підкреслює керівник лікарні. Все впирається у питання забезпеченості киснем. Наразі у нас почала будуватися киснева криостанція. От на період цієї реконструкції у нас зараз зрозуміло, що велика частина хворих переведена на кисневі концентратори. Ну от і тут, звісно, проблема основна в тому, що електромережа не може все навантаження від концентраторів вивести. От через то зараз на даний момент ми практично працюємо впритик. Тобто берете вже на межі пацієнтів, так? Так, трошки ще резерв коїк є, але в принципі кожен день сводка збирається, все, тримаємося на контролі, бо ситуація така тяжка. Очікують, що за місяць киснева станція вже буде споруджена. Загалом на реконструкцію та капітальний ремонт міської лікарні рішенням Кабміну із держбюджету цьогоріч виділено 22 мільйони гривень. Це включає ремонт і утеплення самого приміщення лікарні, заміна віконних і дверних блоків та облаштування території даного закладу. Наразі розпочались тендерні процедури. Заплановані роботи мають завершити до кінця вже наступного року.